Це топ-5 вправ для внутрішньої частини стегна. Вправа номер 1. Виконуємо приведення ноги стоячи з еспандром. Рух виконуємо в кульшовому суглобі, за маківкою витягуємося вверх і намагаємось передньою ногою закрити заднє коліно. При цьому таз зафіксований. Чітко відчуйте внутрішню поверхню стегна. Цю вправу можна виконувати на боці. Це полегшений варіант, так як немає еспандра. Лікоть під плече. І ми знову ж таки виконуємо той самий рух. Приводимо ногу. Коліно опорної ноги дивиться вперед. При цьому таз зафіксований. Нога може дивитися як в діагональ чи вперед. Увага! Наступна вправа. Тут працюють і плечі, і косі, але також ми можемо класно включити внутрішню поверхню стегна. Верхня нога витягнута, а нижньої ноги ми пробуємо хоча б відірвати коліно. Це вправа підвищого рівня складності. Або повністю відірвати нижню ногу. І відчуйте, як тут чудово включається внутрішня поверхня стегна. Прекрасно. Третя вправа – це стискання м'яча. Всі з нею знайомі, її обов'язково потрібно включати у свої тренування. Ми її виконуємо в такому варіанті – лежачи, стопи разом, м'яч чітко між колінами і з видихом ми стискаємо м'яч. Стараємося витягнутися і сконцентруватися на внутрішній поверхні стегна. Стопи разом і стискаємо з видихом на силі м'яч. Або полегшений варіант – ви можете тут вже виключити м'язи живота, поставити ноги і стискати м'яч лежачи. Чи стоячи. Прекрасно. Права четверта. Це пліє. Це є базова вправа, яка прекрасно включає внутрішню поверхню стегна. Важливо тут технічні моменти. Ноги ширше ширини плечей, коліна носки дивляться в одну сторону, і ми внизу відчуваємо, як розтягається внутрішня поверхня, і вгорі, як вона скорочується. Вага тіла на зовнішній частині ступи – це теж важливий момент. І п'ятий варіант – це є сумо. Тут у нас стопи вужче, і ми вже таз чітко відтягуємо назад. Тут додатково включається задня поверхня стегна, сідниці. Корпус стараємося максимально вертикально. До наступних зустрічей, ставте лайки!